Перша атака у матчі. Розігруючи господарів Віталій Зотов перекинув м'яч через захист, а центровий Кельвін Брістол забив згори. Відірватися у рахунку корабелам не вдалося. Трьохочкові від Клима Артамонова та Брюса Мейсі, а також щільна опіка гравця Миколаєва Квентіна Петерсона дозволили одеситам вийти вперед. Ще одне влучання з дистанції від атакувального захисника Одеси Олексія Щепкіна стало останньою результативною дією у першій 10 хвилинці 18-26 на користь гостей. У другій чверті точними китками з-за дуги відзначились гравці МПК Миколаєва Віталій Зотов і Олексій Онуфрієв. Одесити відповідали. Їх перевага досягла максимальних у цій зустрічі 13 очок. Перед великою перервою команда Віталія Чернія скоротила відставання 38-45. Середина третьої чверті – результативні дії Квентіна Петерсона та Кервіна Брістола. І різниця у рахунку скоротилася до 4 очок – 48-52. Більшого господарі не досягли, а третя десятихвилинка стала найменш результативною – 27 очок на дві команди. У четвертій чверті активізувався один із запасних гравців Миколаєва – Максим Луценко. Атакувальний захисник тричі поспіль результативно завершував проходи під кошик одеситів. За півтори хвилини до кінця основного часу господарі поступалися одним очком. В одній з останніх атак Квентін Петерсон китком з середньої дистанції вивів вперед корабелів – 70-69. До кінця залишалося 27 секунд. Атака одеситів завершилася втратою м'яча. Гості застосували тактику швидких полів. Це не допомогло Одесі. Олексій Онуфрієв, Віталій Зотов і Квентін Петерсон з лінії штрафних збільшили перевагу господарів. Підсумковий рахунок 73-69. П'ята у сезоні перемога Миколаєва. Найрезультативнішим гравцем матчу став атакувальний захисник господарів американець Квентін Петерсон – 28 очок. Ігру можна розложити на дві составляючі. Гру можна розкласти на дві складові. Це перша половина і друга. У першій половині у нас не виходив ні напад, ні захист. Був такий сумбур. Вийшов результат, не вийшло якості гри. Я дуже незадоволений якістю. Але є але. Так, і три крапки. Коли є що сказати у роздягальні або на майданчику. Тут я тільки скажу так. У нас є характер, у нас є бажання величезне. Нам дуже потрібне взаєморозуміння як у нападі, так і у захисті. Ми хорошо грали. Я не можу сказати, що ми грали. Ми добре грали. Я не можу сказати, що ми грали погано. Моментами я дуже задоволений самовіддачею і роботою у захисті гравців. І у нападі у нас були дуже хороші моменти. У таких матчах, звичайно, прикро програвати, коли, ви знаєте, немає такої явної причини, через яку можна сказати, чому ми програли. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.